Кияни б'ють на сполох. За останні два тижні дніпровська вода неподалік Русанівських садів має, м'яко кажучи, неприємний запах та колір, а на поверхні з'явилася піна. Екологічні інспектори вже відібрали у районі забруднення проби води, свою оцінку проблеми дали і у столичному водоканалі. Отож, наскільки небезпечні відходи, котрі потрапляють у Дніпро, та чи можна зарадити забрудненню? Дивіться у сюжеті Світлани Демчук. Брудні та каламутні потоки, спінившись, стрімко вливаються у річку. Такі кадри зафільмували кияни на берегах Русанівських садів та виклали до соцмереж. Жителі навколишніх районів сполохалися не на жарт та почали закидати чиновників запитами. Поруч є пляж, зона здоров'я, Міківська Слобідка, і вже більше людей живе поруч. І тому люди почали звертати на це увагу. З'ясувалося, що неподалік розташовані колектори Деснянської водопровідної станції, що скидає таким чином відходи після очищення води. У відомстві підтвердили, вони виглядають дійсно жахливо. Однак, провівши власні лабораторні дослідження, запевнили, небезпеки не становлять. Вміст хлорорганічних сполук, хоча б по одному елементу, це хлороформ, ніколи не перевищувала європейських нормативів. 60 мікрограм на 1 літр ця величина ніколи не перевищена була. Завод з виробництва питної води, саме так називають чиновники Деснянську водопровідну станцію. Працює ще з 60-х років минулого століття. Забезпечує водою майже 70% міста, зокрема всю Лівобережку. Забирають воду з річки Десна. У водоканалі стверджують, водойма дуже забруднена, тож і відходи не можуть бути інакшими. Деснянська водопровідна станція – джерелом водопостачання, є річка Десна. Якість річкової води, в принципі, сьогодні відноситься до третьої категорії забрудненості. Потрібно достатньо серйозні заходи по очистці води до питної якості. В річці є антропогенні забруднення, бактеріальні забруднення. Всі ці забруднення ми повинні в процесі водопідготовки видалити. У ЗМІ також ширилася інформація, що хтось несанкціоновано приєднався і зливає свої відходи. У водоканалі цю інформацію спростували. Запевняють, на цю ситуацію ніхто не звертав уваги, поки ця зона не почала забудовуватися. Біля цієї зони з'являються сучасні будинки замість тих дач, які були дерев'яними в 60-х роках, і це була чисто пустень. З'являються інтереси щодо організації пляжу, інших там соціальних заходів. Тим часом врятувати ситуацію може реконструкція і будівництво комплексу очисних споруд. За їх допомогою планують очищати відходи, аби вони менше забруднювали навколишнє середовище. Однак коштує це немалі гроші. По бюджету це близько 350, 370, 400 мільйонів гривень, але ця конкретика буде вирішена після того, як розробиться проєкт будівництва цих споруд. По нашим розрахункам, проєктування буде здійснюватись на протягом десь 10-12 місяців. Потім буде пройдена державна експертиза цього проєкту. У облдержадміністрації цю проблему знають, проте розводять руками. Коштів, аби зарадити, поки немає. Є державна програма «Питна вода України» і є регіональна програма «Питна вода України». Вони розроблені ще у 2004-му, наскільки я пам'ятаю, році, на 20 років розраховані. І вони, на жаль, за весь час не фінансувалися в повному обсязі. Чиновники визнають, що проект із будівництва очисних споруд високовартісний, тож розраховувати, що його повністю профінансують із міського бюджету, не доводиться. Чиновники розглядають можливість співфінансування з державного бюджету та чекають на інвесторів. А тим часом кияни, рятуючись від спеки, масово відпочивають на узбережжях забрудненого Дніпра. Світлана Демчук, Микола Паламарчук. Новини «Правда» тут.